Сьогодні пусті коридори, завтра порожні холодильники із запасами крові у лікарнях та диспансерах Ужгорода. На єдиній у місті станції переливання крові б'ють на сполох. Уже кілька місяців тут катастрофічна нестача донорів. Для того, щоб забезпечити усі лікарні необхідними компонентами і препаратами крові, котрі їм треба кожного дня, тут у нас на станції повинно бути не менше як 50 донорів кожного дня. І тоді ми будемо мати якийсь запас. А зараз запасу практично у нас і нема. Ми працюємо, що беремо, то називається скуліс. Що беремо, то зразу видаємо. Диспансери, лікарні, пологовий будинок і ще більше десятка медичних установ Ужгорода. Щодня їм необхідно оновлювати запаси донорської крові. Так, тільки в кардіодиспансері операцію починають лише тоді, коли в запасі на одного пацієнта 2 літри крові. Аби здати таку кількість, потрібен не один, а 5 донорів. Щодня йде видача крові в різні відділення, обласні заклади, все питаю, все є потреба в еритроцитарній масі, в плазмі, кожен день. Найбільше обласні заклади, обласна клінічна лікарня, онкодиспансер обласний, Ужгородська міська лікарня. А з тих небагатьох донорів, які є, майже половина здають кров саме для потреб своїх рідних. Ангеліна Ковроді сьогодні вперше здає кров для смертельно хворої сестри. Жінка приїхала аж із Виноградівщини, аби тут підтримати рідну людину і допомогти їй полегшити біль. Я прийшла пробу, я ще ніколи не здавала кров, це перший раз. Бо змушена, бо нема кого, не можу знайти нікого, щоб прийшли здати. Так що вже з дорогою сюди до неї в лікарню. Заодно думаю, вже йду попробую. Якщо вийде, тоді здам, бо хочеться її спасти, ще вона дуже молода, 30 років. Близько 5 літрів крові та препаратів з неї забирають щодня в обласну лікарню. Цей заклад – один з найбільших клієнтів станції переливання. Так, лише за 9 місяців 2015-го тут використали більше 1200 літрів життєво важливих рідин. Хоча кількість донорів, яких ми могли поставити, це десь 390-400 донорів. Ну, проблема в чому? В зв'язку з тим, що ми рахуємося як спеціалізований заклад, який надає медичну допомогу спеціалізовано жителям Закарпатської області, то до нас в основному, скажімо, процентів 70 поступає пацієнтів із районів. А привезти донорів із віддалених Тячівщини та Рахівщини складно. Водночас лише в цій одній лікарні кілька відділень, які без донорської крові не зможуть нормально працювати. Фактично необхідна кількість донорської крові у будь-який момент може перевищити кількість запасів на станції. Щодня сюди приходять 10-15 донорів, а потрібно утричі більше. Тому медики закликають приходити на станцію переливання і нагадують – здавати кров безпечно і навіть корисно для здоров'я самого донора.